Євген Олексенко – захисник Донецького аеропорту. Саме під час оборони Литовища у 15-му році доброволець Карпатської Січі зазнав тяжкого поранення. Лікарі зуміли поставити Євгена на ноги, але їхні прогнози були невтішні. Що я не буду ходити без милиць, без палички ніколи вже. Тобто, треба звикати і таке інше. Після лікування та реабілітації Євген зайнявся спортом. Торік у Сіднеї став срібним призером ігор нескорених з пауерліфтингу. Тепер хоче здобути нову освіту. Хочу більш серйозно зайнятися реабілітацією, зрозуміти, вивчитись на неї. Я отримав нещодавно диплом, доучився на магістратурі і хочу, мабуть, поступати на інші вищі освіти, щоб освоїти професійну спорт. І ще Євген зорганізував турнір із виваги штанги. Один із учасників турніру – Михайло Пирог. Чоловік служив у полку «Азов». Пригадує, на фронті постійно доводилося качати м'язи. Брьовна на скат, на бліндаж, або це ящики зі снарядами. Якщо приходять три машини і треба вивезти, то це таке. Любительський турнір із виваги штанги проводять другий рік поспіль. На загал змагалися 30 спортсменів. Першість у своїх категоріях виборювали юнаки, старші чоловіки, учасники бойових дій, які мають інвалідність. Крім того, захотіли випробувати свої сили й школярі. Військові – це наші захисники нашої країни, держави. Я хочу з них брати приклад. Найбільша вага піднята на турнірі становила 165 кілограмів. Її підняв Віталій Кошовий із Запоріжжя. Ольга Столяренко, Михайло Воронов, Юрій Петришин, Запоріжжя, 5 канал.